Привіт, привіт. Почався новий день. Я, як завжди, передивилася якихось відосів, напевно. І сьогодні чим я займалася? Зранку. Мені так захотілося, оце ж бо батончик спробувати зробити. Коротше, зробила я багетик. Виявляється, дуже смачний получився. От. Я, якщо чесно, думала, що моїй дитині вірані не дуже засмакує. І ми от рахуй, скільки вже півдня пройшло, ми вже таку половинку з'їли. О, і Ярині сподобалося. Як на диво сподобалося і сказали дуже смачно. Нічим не поступаються магазинами. От. На задньому фоні Ярина там щось собі знімає. О, те, що отакий невеличкий мінус, що він дуже сильно крошиться. Але я думаю, що це не сильний мінус. Мені, наоборот, більше подобається, коли ото зверху нормальна шкурочка, а знизу така хрумка. Так хрум-хрум-хрум. О. Так тепер треба, напевно, його десь сховати. От. Щоб він не став твердим. Треба якийсь кульочок. І сюди, там, де я завжди зберігаю. Хлібчик. Дуже класно мені подобається, що коли ти ріжеш, серединка, вона настільки м'ясенька. І коли ставиш м'яско розмацькуєш, то хлібчик не дуже таки, знаєте, як то розмацькується так. І дуже важко масло його розподілити по кусочку. Мені сподобався. Дуже сподобався. Ну, він трошечки мені розійшовся. Але нічого страшного. Це не біда. Так. Я не показувала, як я робила взагалі-то. Щось зранку трошечки голова поболювала, і я не мала настрою. Але дуже хотіла спробувати. Мені сподобався цей рецепт. Можна було ще такі смужки робити там ножом або чимось цей, такі узори на хлібчику. Я щось другий раз буду пробувати і ще так красиво зробити. О. Ще сьогодні ходила на базарчик, купила я червоної рибки. Я її замаринувала. І на вечір будемо мати червону рибку з хлібчиком домашнім. Буде смакота. Я що цього разу купила трошечки більше, і я розділила на два, ну, дві порції, так якби. Одну порцію я от на сьогодні, на завтра зробила. Будемо мало що їсти, бо то м'яско, м'яско, м'яско. Думаю, рибку також потрібно. О, боже, аж слюні течуть. Бліна, ще я хотіла сказати, цей хлібчик, коли він пікся, бо в мене ціла кімната, вся була оце в тому запаху. Яринка ото була в своїй кімнаті, закриті двері мала, то аж прибігла, каже, мам, що тут в тебе так пахне? Я кажу, ага. Каже, подивися в духовку і побачиш. І я дуже рада, що їй також сподобався, зайшов цей хлібчик і думаю, спробую. І мені вийшло. Так що буде на вечерю нам хлібчик. Такі невеличкі собі канапочки зробимо з червоною рибкою. Там салатик є, гречка. Так що їсти буде. Також я зробила чайок карпатський. Теж будемо собі чаюватися. Мені дуже він подобається, оцей чайничок. Я його вже давно взагалі-то купляла. І всі решти, які я мала чайники, чомусь вони пару раз і зразу, ну, пару раз у використанні, вони в мене билися.
А оцей, я не знаю чому, але він ну дуже довго, ну десь 2 роки він в мене вже є. Ну, трошечки по цей колір втратив, бо постійно я його мию. Ну, це зрозуміло. І... Але в використанні він дуже добрий. І так само ось це ситечко також, воно не розходиться ні нічого. Отак. І оця кришечка також мені подобається, що вона знімається. І ось тут теж все промивається, все вимивається. О. Бо якщо сюди забагато налиш, то воно трошечки переливається. І ось тут виходить такий осад невеличкий з чаю. З чаю. О, і треба це все гарно все вимивати. От так. Так. Прийшла я в кімнату. Вже, напевно, буде час ялиночку знімати, як його, збирати. О, потім, напевно, що знімлю. Це дуже такий цікавий процес знімання. Так. Дуже довгий процес, зауважую. О, ну, про це я, напевно, вже вам говорила. От коли я заходжу в велику кімнату, а воно якраз тут біля дверей нас стоїть, і дуже красиво пахне. Дуже хороший аромат. Це наша ялиночка цього року. Минулого року, між іншим, також ми не ставили ялиночку, не прикрашали. Також мали її, і на тому все і закінчилося. Привіт! Ми прийшли з Донею тільки з вулиці. На вулиці ще поки холодно, так досить свіжо. І сьогодні якийсь такий прохолодний, такий добрячий вітерець дує. Я тут, як завжди, свинячу. От, і тепер роблю я, щоб зігрітися, такий чайок карпатський. Так. І до нього буду давати лимончики, давати апельсинку, а ну йди сюди, чи воно все поміститься, і так, апельсинка смачна, так, і ще четвертий шматочок, а ну, так, все. Файно. Тепер треба заливати водичкою. Які аромати від апельсинки, від цитрусу йдуть. Так, і ставимо, нехай воно запарюється. Відсуваємо, бо я ще хочу дещо показати. Так, чайок ховаємо. Так, були ми ще в Ацинці, в такому магазині, і купили я собі отакий крем. Головне, треба небагато мастити собі цей на руці, бо потім дуже воно довго впитується. Ну, в загальному мені подобається цей крем. Цей дезодорант дуже прикольний. І що саме головне, без алюмінію. Во. Це в першу чергу, на що я звертаю увагу. От. Ще таке миючий я хочу спробувати. Пахне. Пахне файно. Імбирем таким. Джинджер і білий чай. Моя доня казала, каже, що є хіба білий чай? Виявляється, що є. Отакі-то були в нас покупочки. Люблю цей дезодорант.
Він завжди по хорошій ціні йде. Також ми купили такі пачечки, коробочки для наших браслетиків на продаж. От з такого. О, получається така коробочка. Це така красота в моєї доні в кімнаті. Це Яринка сама малювала. Таку зиму. Потім доню буде літо і будеш якусь літню картину ставити? Та, в мене є одна. А весняну? Весняну вже в польоті. Літні немає. І ще треба осінню. Щоб тут були цей осінні дерева якісь такі. А? Ні? Ти подивишся?